красное минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг зайняв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, не йди погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі піти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинка, як зима то згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.